Триває наш марафон. Нагадаємо, ми все ще чекаємо хороших новин з Брюсселя, де триває саміт лідерів Європейського Союзу. Як повідомляє зараз кореспондент Радіо Свобода Рікард Джозвяк у своєму твіттері, переговори лідерів ЄС трошки ускладнилися бажанням деяких очільників країн Європейського Союзу надати паралельно зараз цей статус Боснії і Герцеговині, про що теж йде мова. Тому все відбувається не так швидко, як би того хотілося нам. Але ми все одно продовжуємо відслідковувати цю тему. З нами на зв'язку Вахтанг Кібуладзе, доктор філософських наук, фахівець з феноменології. Вахтанже, вітаю. Вітаю. Наш сьогоднішній весь, ну так, значною частиною ефір присвячений європрагненню України. Я хотів поговорити з тобою на таку тонку тему, як уявлення українців про те, що ми принесемо в Європейський Союз і в Європу. Тому що все частіше доводиться чути, мовляв, Європа уже не та, і тільки українці, які б'ються і гинуть за свободу, можуть повернути Європі справжній її дух і уявлення про її цінності. Чи погоджуєшся ти з таким формулюванням і з такою постановкою питання? Ну, це питання доволі складне. Мені, на думку, спадає те, що я колись написав ще до вторгнення російського повномасштабного, але вже під час нашої теперішньої, я б так сказав, війни з Росією, в есеї, який я назвав «Здобути батьківщину». І я завершив цей есей таким пасажем, таким зверненням до європейців, зрештою. Ми часто чуємо від наших друзів, колег з Європи, з Німеччини, з Франції, Іспанії, байдуже, ну, скажімо так, з західного світу, мовляв, українці побачили Європу такою, якою вона була наприкінці ХХ століття. А зараз вона змінилася, вона інша, і вона не така, і змінилася багато в чому на гірше. Я свідомий того і бачу негативні тенденції певні в Європі, але от в мене була така пропозиція до моїх друзів, колег і колежанок з Європи: спробуйте подивитися на себе нашими очима, очима тих українців, які виходили на Майдани, тих, хто йде гинути на схід проти російської навали заради Європи, наших спільних цінностей. Може, тоді ви самим собі більше сподобаєтеся? Тобто я б не апелював до такого поняття, не апелював таким поняттям, як дух. Мені здається, що тут радше треба говорити про те, що ми любимо. От, я люблю Європу, і мені здається, що це, ну, для мене це єдине місце, де я хотів би жити. І я живу тут, тому що Україна – це Європа. Для мене тут немає питань. За що ми любимо Європу? Оце питання. Чи ми любимо її тільки за комфорт і якісь такі вигоди, чи ми любимо її за оті цінності і принципи, які вона дала? І як описує наш спільний знайомий філософ Володя Ярмоленко, Європа як простір зменшення насильства. Я б не розрізняв цінності і комфорт. В мене з цього приводу є такий есей, як називається «Сенсорний комфорт». Не буду його зараз експлікувати. Для мене це дуже важливий момент. Але, окрім того, так, цінності. Але що означає цінності? Цінності – це ж не просто якісь слогани, які написані на знаменах або на якихось стінах. Цінності – це те, чим ми живемо. Свобода – це цінність? Абсолютно. Цінність. Але чи хотів би хтось з нас жити невільником? Гідність, як ми назвали, ну, нашу революцію 2013-2014 року, революцію гідності. Для нас гідність важлива, абсолютно, я вважаю, що важлива. Це цінність, так, це цінність, але це не щось абстрактне, це не те, що там в якихось книжках прописано, чи в якихось статутах і документах, це те, до чого ми реально прагнемо. І це те, що відрізняє нас, скажімо, від нашого ворога. От для нашого ворога, я абсолютно певний, для росіян свобода і гідність, ну, це може якісь важливі речі, але це порожні слова. Для нас це не порожні слова.
Для нас але ми можемо з ними по-різному трактувати ці речі. Свободу? Я не думаю, що ми з росіянами по-різному трактуємо свободу. Я думаю, що в тому просторі вона взагалі не має цінності. Але от те, про що ти казав, ти протиставляв комфорт і цінності. Так, тому що я наведу приклад. В будь-якій країні нафтового шельфу оцього Близького Сходу можна жити дуже комфортно, але це не означає, що це країна з цінностями, які ми поділяємо. Я про це. Тоді в мене зустрічне питання, а чи можна жити комфортно, не відчуваючи себе вільним? Я не можу жити комфортно, навіть якщо в мене є що їсти, пити, де спати і задовольняти свої потреби. Я швидше про такий матеріальний комфорт, коли можна піти, будь-що купити, будь-що з'їсти і не перейматися хлібом насущним, особливо дуже тяжким способом. Для багатьох це ж Європа. Теж. Ну, для мене це не вичерпується уявлення про комфорт, бо більше я, ну, мені здається, що в Європі теж є не дуже багаті люди, які не можуть дозволити собі навіть того комфорту, який ми можемо дозволити з тобою тут, в Україні, навіть під час війни. Але комфорт – це набагато більше, ніж задоволення своїх фізіологічних потреб. Це обов'язково необхідна підстава комфортно, але ж ніяк недостатньо. Тут погоджуюсь. Наприклад, відчувати себе вільним, відчувати себе гідним, відчувати власну гідність, без цього я не можу уявити комфортне існування. То повертаючись до початку нашої розмови, ми можемо принести європейцям, точніше нагадати їм, як це виглядає під нашим кутом зору, і трошки освіжити ці уявлення. Я б не протиставляв нас європейців, ми є європейці. Просто решті європейців. Що? Решті європейців. Ну, вони ж теж різні. Хтось більшою мірою з нами, хтось меншою мірою, хтось нас більшою мірою підтримує, хтось ще не зрозумів, що саме тут йдеться про долю Європи. Просто те, от якщо використовувати як метафору слова «дух», дух Європи, він повсюди. І от сьогодні він тут втілюється. Тут він втілюється в нашій боротьбі проти варварства, проти нелюдів російських, проти насильства радикального, проти несвободи, проти відсутності гідності. От сьогодні це втілюється тут, на теренах нашої держави. Тут Європа. Тому ми європейці. І тому до нас тягнуться європейці. Тому нарешті всі європейці нас підтримують. Мені так здається, що ті європейці, які направду є європейцями, вони з нами. Вони поруч з нами. Вони стоять поруч з нами. Дякую, Вахтандже, за цю мудрість, якою ти поділився з нами. Чекаємо далі рішення з Брюсселю. З нами на зв'язку був Вахтанг Кебуладзе, доктор філософських наук, перекладач і спеціаліст з феноменології.